Насамперед, державна безпека. Перше цього року засідання Ради почнеться із закритої зустрічі з міністром оборони. Кораблі, літаки, наземні сили. НАТО збільшує військову присутність на східних кордонах держав-членів Альянсу. Багато питань до постачальників тепла. Чому жителям Черкас доводиться мерзнути у власних оселях? Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. У ці хвилини відбувається перше цього року засідання РНБО. Його терміново скликав президент. Головне питання – заходи щодо гарантування національної безпеки від внутрішніх та зовнішніх загроз. За результатами приблизно через годину очікується брифінг секретаря Радбезу. А завтра зранку із головами депутатських фракцій і груп зустрінеться міністр оборони. Закриту нараду проведуть у кабінеті голови парламенту. Про це сам спікер заявив на першій після зимових канікул Погоджувальній раді. Які плани в депутатів на цей тиждень і чому обранці наполягають на позачерговому засіданні? Дивімося далі. Вони повернулися. Після 5 тижнів канікул, найдовших в історії парламенту, нардепи знову зберуться під куполом. І працюватимуть 2 тижні поспіль. Завтра перед засіданням проведуть ще й закриту зустріч із міністром оборони. Та запрошені туди не всі. Завтра буде в кабінеті спікера. Будуть лідери фракцій, які всі мають допуск до державної таємниці, буде міністр оборони, буде керівник комітету з питань оборони пан Зазавітнєвич. Питання буде стосуватися поточної ситуації і оцінки рівня загрози, а також діяльність парламенту в цей період. При цьому парламент готовий до будь-якого розвитку подій і має логістичну стратегію у разі російської агресії, запевняє спікер. Та нардепи вимагають провести ще й закрите засідання парламенту. За участі всього сектору безпеки і оборони з приводу загрози повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Нам необхідно скоординувати діяльність парламенту, уряду, президента для чіткого реагування на будь-який розвиток подій. Чи буде таке засідання, ще невідомо. Для його проведення треба зібрати 150 підписів. Утім, на п'ятницю на годину запитань до уряду таки викличуть міністра оборони. А завтра нардепи планують також звернутися до ООН, Європарламенту та уряду європейських країн щодо неприйнятності воєнного шантажу з боку Росії. Та цього замало, впевнені в опозиції. Переконують, треба проголосувати і за додаткове фінансування української армії. 50 мільярдів спрямувати перше на збільшення грошового утримання військовослужбовців для того, щоб замотивувати ветеранів повернутися до своїх бригад. Треба забезпечити закупівлю бронежилетів і касок, треба закупити пальне. Виділити кошти з державного бюджету, в першу чергу, на армію і друге на ТРО. Ми бачимо, що зараз в нас величезна проблема з територіальною обороною, тому що немає базових приміщень, їм не надають зараз в регіонах. Та в порядок денний ці документи поки що не потрапили. Цього тижня нардепи планують розглянути законопроекти про запуск накопичувальної пенсійної системи, про економічний паспорт українця та збільшення суми гарантування вкладів до 600 тисяч гривень. Анна Каменєва, Володимир Самченко, новини, телеканал Інтер. На сході країни знову затища. Від початку доби жодного порушення режиму припинення вогню. Напередодні ж на фронті було гаряче. 10 ворожих атак, 8 із них із забороненої зброї. Одного армійця поранено. Про ситуацію на передовій репортаж Руслана Сміщука. 3 зразу. Я стояла возле стола, там мила кастрюльку. От. Сиділа, дивилась телевізор. Якби там була, мене посікло по тими самими осколками. Осколки мілкі, як гречка. От. З гранатомета. Фронтове селище Травниве на самісінькій лінії зіткнення. Місцеві, вочевидь, непогано знаються на зброю, що дошкуляє їм ось уже 8-й рік. Кажуть, донедавна тут було тихо. То обично безпілотники десь літають, жужжать, а чиї вони, чи наші, чи АБХСників, чи яких АБСЄ, не знаю, Бог його знає. А то нічого не було, ніде нічого не літало. Від учора ситуація на фронті загострилася. Більше 10 ворожих обстрілів, 8 із застосуванням заборонених калібрів. Один вояк поранений. Військовослужбовець отримав осколкове поранення, після чого одразу пішла доповідь мені. Його зразу відправили на точку евакуації, куди вже приїхала якраз машина для евакуації. Йому надали першу домедичну допомогу своїми силами. Після чого його забрали вже на госпіталь. З ним все в порядку, буде жити, все нормально, поранення не було критичне.
Це позиції Збройних сил під Попасною. Там ворог потужно накривав армійців із артилерії та великокаліберних мінометів. Посічені осколками дерева та напівзасипані хуртовиною вирви. Зараз на Донбасі доволі сильні опади, кажуть бійці. У всіх сенсах. Тут перший розрив, там другий, в загальному їх було 5. 120-й міномет. Ось, впав тут, два розриви відбулося тут. Подальше від місця, де проживають люди, а решта три, теж вони відбулися там. Вояки розповідають, обстріл почався з провокативних кулеметних черг. Таке тут буває по кілька разів за день. Але не цього разу потужність вогню почала зростати, додалися гранатомети, а потім і заборонені калібри. Спочатку стрілецька зброя з підствольників, з підствольних гранатометів, з ручних протитанкових гранатометів, отакі, а потім вже під кінець обстрілу 120 міни і після того затишня було. І лише після адекватної відповіді армійців ворожий вогонь почав стихати. Із зони проведення операції об'єднаних сил Руслан Смичук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. На завтра запланована зустріч політичних радників лідерів Нормандської четвірки. Її анонсували в офісі президента. Щоправда, не уточнили, де саме її організують. Україну представлятиме Андрій Єрмак. Від Москви має бути заступник голови кремлівської адміністрації Дмитро Козак. Від Німеччини – зовнішньополітичний радник канцлера Єнс Плетнер. А від Франції – дипломатичний радник президента Еммануель Бон. У супроводі переговорів у нормандському форматі, тристоронній контактній групі та питаннях Північного потоку-2 надзвичайно важливу роль відіграють українські розвідники. Про це заявив Володимир Зеленський з нагоди Дня зовнішньої розвідки України. Під час зустрічі зі службовцями президент зазначив, інформація щодо планів ворога є надійною запорукою для ухвалення вчасних та правильних рішень у складних ситуаціях. Ми навчилися досить ефективно стримувати та протидіяти зовнішнім агресіям. Впевнений, настав час переходити до наступних, вже наступальних дій щодо відстоювання наших інтересів. Ви маєте цей досвід, можливості для втілення стратегії. Вивезти членів сімей працівників посольства в Києві та відкликати частину персоналу. Таке рішення щодо своїх дипломатів уже ухвалив американський Держдеп. До нього приєднався британський Foreign Office. Дмитро Онопченко з'ясував усі подробиці в Державному департаменті США. З цим рішенням тягнули до останнього. Обговорювати його почали ще у п'ятницю, але навіть у неділю на NBC вийшло інтерв'ю держсекретаря Блінкена, в якому він не дав однозначної відповіді щодо планів евакуації. Ми щодня вивчаємо це питання. Якщо нам доведеться ухвалити рішення про необхідність скоротити персонал, то зробимо це відповідно до безпекової ситуації. Схоже, у неділю ввечері ця безпекова ситуація таки змінилась. Або надійшли нові розвіддані, оскільки о 18:30, попередивши журналістів буквально за 15 хвилин, Державний департамент повідомив пресу про рішення вивезти з Києва членів сімей своїх дипломатів. Для них це обов'язково, і вилетять вони з України завтра-післязавтра. А ще дав дозвіл частині працівників посольства, тим, хто бажає покинути країну. У штаті амбасади зо 200 громадян США та 500 контрактників з українськими паспортами. За даними з дипломатичних джерел у Вашингтоні, йдеться про евакуацію 200, навіть до 300 людей, ймовірно, регулярними рейсами, не чартерами. У посольстві нас запевнили, що тимчасова очільниця установи Крістіна Квін залишиться в Києві, і амбасада продовжить роботу. Зокрема, і далі прийматимуть документи на отримання американських віз. При всіх цих заходах посольство продовжує свою роботу та залишається відчиненим. Наші дипломати та повірені в справах продовжують працювати, і ми продовжуємо твердо стояти на позиціях солідарності з українським народом. А от у європейців єдиного рішення немає. Велика Британія вслід за Сполученими Штатами таки відкликає частину працівників посольства в Україні та членів їхніх сімей. Аналогічний план готує, але ще не затвердила Німеччина. Польща заявила, що евакуації не буде. Європейський Союз теж наразі не бачить причин для того, аби вивозити людей з представництва ЄС в Україні. Ми не плануємо робити те саме, що і США, оскільки ми не знаємо якихось конкретних причин. І держсекретар Блінкен нас поінформує. І я не думаю, доки тривають переговори, а вони тривають, я не думаю, що ми маємо залишити Україну, поїхати.
В українському МЗС. І це рідкісний випадок, коли зовнішньополітичне відомство критикує дії країн-партнерів, називають рішення про евакуацію передчасним. Мовляв, навіщо це? Адже безпекова ситуація не змінилася. Вважаємо такий крок американської сторони передчасним і проявом надмірної перестороги. Фактично, кардинальних змін в безпековій ситуації впродовж останнього часу не відбулося. Водночас і в посольстві США в Києві, і в Держдепі нам сказали, що свої рішення передчасним не вважають. Мали для цього і підстави, і аргументи. А переглянути його і вирішити, чи безпечно повертати сім'ї, збираються лише за місяць. Дмитро Анопченко, Влад Політ, Павло Лисенко та Олексій Шматов. Телеканал «Інтер». Єврокомісія оголосила про екстрену фінансову допомогу Україні понад мільярд євро через загострення ситуації з Росією. А в НАТО вирішили збільшити військову присутність у Східній Європі. Де саме Альянс розташує війська, розкаже Олена Абрамович. Вивести всі свої війська зі східного флангу. Таку вимогу до НАТО перед Новим роком висунула Росія. В Альянсі порадилися, провели консультації з Федерацією і зробили все з точністю до навпаки. Оголосили, що збільшать свою присутність на східних кордонах держав-членів. Відповідне комуніке Альянс опублікував на своєму сайті. Данія відряджає в Балтійське море фрегати, відправить 4 винищувачі F-16 до Литви для підтримки довгострокової місії НАТО з повітряного нагляду. Ісландія спрямовує кораблі до морських сил НАТО і розглядає можливість і доцільність відправити винищувачі до Болгарії. Окрім того, готовність відправити свої війська до Румунії висловила Франція. Нідерланди надсилають 2 винищувачі F-35 до Болгарії з квітня та приводять у готовність корабелі наземні елементи для сил реагування НАТО. Усі ці дії – відповідь на нарощення Росією військ на українських кордонах, пояснили в Альянсі. Москва вкотре назвала це провокацією. Ми бачимо своє заявлення, яке публікує Североатлантичний альянс, об увеличении контингента і стягивання сил і средств на восточний фланг. І все це приводить до того, що напряженість росте. Я хочу обратить ваше внимание, что это происходит не из-за того, что делаем мы, Россия. Зростання напруженості обговорили сьогодні і міністри закордонних справ країн ЄС. Доєднався онлайн і держсекретар США Ентоні Блінкен. Скоординувати жорстку відповідь Заходу у разі наступу РФ на Україну. Європейські міністри перед початком засідання запевнили, ситуація серйозна. Нарощення військ Росією загрожує не лише Україні, а й безпековому порядку Європи загалом. І ця ідея Росії, буцімто, можна поділити сфери впливу, абсолютно неприйнятна. Активізувалися і в Єврокомісії. Президентка Урсула фон дер Ляйн вийшла з заявою про термінове надання Україні нового пакету фінансової допомоги. За її словами, це будуть гроші у вигляді позик із низькими відсотками. По-перше, комісія пропонує новий пакет екстреної макрофінансової допомоги в розмірі 1,2 мільярда євро. Цей пакет допоможе Україні задовольнити потреби у фінансуванні через конфлікт. По-друге, Єврокомісія подвоїть свою допомогу Україні у вигляді грантів, тобто грошей, які не треба буде повертати. Це ще 120 мільйонів євро. Кошти мають бути спрямовані на модернізацію країни. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». До України прибула друга партія летальної зброї від США. Це допомога американських партнерів у протистоянні російській агресії. Загальна маса вантажу – 80 тонн, повідомив очільник українського оборонного відомства Олексій Резніков. Щоправда, яку саме зброю отримали наші військові, не уточнив. Перша партія допомоги з-за океану на 90 тонн надійшла кілька днів тому. І найближчими тижнями зброю Україні передасть Естонія. Йдеться про американські протитанкові ракетні комплекси «Джевелін», повідомив посол країни Каймо Куск. За його словами, це десятки ракет. Проте точної цифри Куск не називає. Якщо ескалація на українському кордоні зростатиме, Естонія готова розширити підтримку, запевнив дипломат. Талін уже планує надати нашим військовим артилерійські боєприпаси. Україна вдячна Німеччині за надану підтримку, але водночас закликає німецьких партнерів своїми діями та словами не підривати єдності Заходу і не заохочувати Путіна до нового нападу на Україну. Таку заяву цими вихідними опублікував у соцмережах очільник МЗС України Дмитро Кулеба.
Які гучні скандали викликали різку реакцію головного українського дипломата? І до чого тут Крим, зброя та Північний потік-2? Тетяна Лугунова розкаже. Кай Ахім Шонбах. Донедавна це ім'я в Україні ніхто не чув, аж поки високопоставлений німецький військовий не опинився в центрі гучного міжнародного скандалу. Під час візиту до Індії командувач ВМС Німеччини вирішив поділитися своїм баченням світової політики. Віце-адмірал заявив, Україна ніколи не поверне окупованого Криму, нашу державу і Грузію не слід приймати в НАТО, а Путін просто хоче до себе поваги. Мої міністри запитували мене, Кай, як ти думаєш, чого насправді хоче Росія? Інтегрувати невелику частину української землі? Ні, це безглуздя. Як на мене, Путін тисне на нас, бо може це робити. Він знає, що розколює ЄС, та насправді він хоче поваги. Після того, як кадри цього виступу оприлюднили, командувач ВМС не протримався на посаді і доби. Зупинити шквал критики не змогли навіть публічні вибачення. Шонбах подав у відставку, і міністр оборони Німеччини її одразу задовольнила. Блискавичну відставку віце-адмірала взяли до уваги і привітали в Києві. Утім, українські дипломати заявили, цього замало. Мовляв, Німеччині слід кардинально змінити свій курс щодо України. Йдеться передусім про постачання зброї. Офіційний Київ неодноразово просив про це Берлін, але отримував відмову. Чергове «ні» буквально кілька днів тому сказала міністр оборони Крістіна Ламбрехт. Німці готові допомогти тільки польовим госпіталем. У лютому передамо польовий госпіталь, проведемо необхідне навчання. Усе за співфінансування Німеччини в розмірі 5 мільйонів 300 тисяч євро. Ми також поставили Україні апарати штучної вентиляції легень. Лікуємо тяжко поранених українських солдатів у шпиталях Бундесверу. Ми підтримуємо Київ і маємо зробити все можливе для деескалації. Постачання зброї наразі не буде помічним. Немає чіткої позиції Берліна щодо газогону «Північний потік-2». Німецькі урядовці постійно повторюють, можлива агресія Росії проти України матиме наслідки і для цього енергетичного проєкту. Утім, які саме, ніхто не конкретизує. Тетяна Лугунова, В'ячеслав Фролов, Німецьке, бюро телеканалу «Інтер». Проросійський кандидат став президентом Парламентської асамблеї Ради Європи. За нідерландця Тіні Кокса проголосували 164 делегати в Страсбургу. Серед кандидатів була і депутатка з України Марія Мезенцева. Вона отримала 80 голосів. Кокса вважають відкритим агентом Кремля та найефективнішим лобістом інтересів Росії в асамблеї. Саме він просував скасування санкцій щодо російської делегації, які стосувалися представників РФ після анексії Криму та бойових дій на Донбасі. Делегація Талібану вперше після захоплення влади в Афганістані прибула до Євросоюзу на офіційні переговори. У зустрічі беруть участь європейські та американські урядовці, а також представники афганського громадянського суспільства. Делегацію Талібану очолює виконувач обов'язків міністра закордонних справ Амір Хан Мутакі. Перемови триватимуть 3 дні за зачиненими дверима. Обговорюватимуть гуманітарну допомогу та захист прав людини в Афганістані, зокрема освіту для дівчат і жінок. Негода в Греції. На курортних островах Міконос і Санторіні вперше за десятиліття випав сніг. Південну частину Егейського моря накрив шторм Елпіс. Снігопад особливо дошкулив острів'янам, де інфраструктура не пристосована для суворої зими. Багато гірських сіл опинилися відрізаними від світу. Шторм приніс також заметілі на материк. Під снігом стоїть Акрополь у Афінах. У столиці та багатьох містах по всій країні проблеми з рухом транспорту, не працюють школи, перебої з електрикою. Жителі багатоповерхівок у Черкасах потерпають від холоду. Температура в помешканнях заледве сягає 18 градусів, а тепловики звітують про хорошу роботу мереж. Люди засипали скаргами різні інстанції міста. У чому ж проблема і коли її розв'яжуть? Станіслав Кухарчук з'ясовував. На термометрі 17 градусів. Ірина у светрі й теплих шкарпетках. Така бадьора прохолода в її оселі від початку зими. І це при тому, що в квартирі, на додачу до централізованого опалення, постійно працюють колорифер і кондиціонер. Тож, крім космічних квитанцій за теплопостачання, доводиться ще й за електроенергію чимало платити. В залежності, скільки ми вдома, то більше 1000. І за опалення 1400.
Проблеми з теплом майже по всьому місту. Здебільшого, скаржаться мешканці будинків, які обслуговує Черкаська ТЕЦ. Голова ОСББ Лідія Судорук показники температури знімає щодня. Аби заощаджувати, жителі цієї багатоповерхівки встановили в підвалі індивідуальну теплову станцію. Та через недостатній тиск у трубах і за низьку температуру води від теплопостачальника економити не виходить. Та й люди мерзнуть. У зворотньому трубопроводі в нас 37,3 градуси, а на подачі, подаючий суміш, яку готує наше ІТП, 46,5 градусів. Хоча завдання на наш будинок для цієї температури 48,4 градуси. Тобто наше обладнання не справляється з тими параметрами, які подає ТЕЦ. В ОСББ, яким керує пан Віктор, проблема та сама. Чоловік вважає, що теплопостачальник грається тиском і температурою, аби самому заощадити. Адже на початку опалювального сезону запровадили мораторій на підвищення тарифів на тепло. Не поспішають тепловики зробити й перерахунок за опалення споживачам. Копійчину, як вони вдаряють? Якщо понижена температура, звісно, там ті 20 гривень, 30 гривень люди не відчувають, тому що більше витрата, більше розход іде. Коли температура нормальна, то вони тиск зменшують, виходить, не можемо процеркулювати повністю систему опалення. Щотижня черкасці буквально завалюють мерію і теплопостачальника скаргами. Та марно. Ні чиновники, ні керівництво ТЕЦ із мешканцями на контакт не йдуть. Власне, як і з журналістами. За тиждень у них так і не знайшлося часу, щоб прояснити ситуацію. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. Хвиля штаму Омікрон може стати останньою, припускають у ВООЗ. Регіональний директор організації в Європі Ганс Клюге заявив, що впродовж наступних місяців пандемія коронавірусу в європейських країнах піде на спад. На його думку, найближчим часом завдяки вакцинації та кількості тих, хто перехворів на ковід, сформується глобальний імунітет. В Україні минулої доби зафіксували майже 13 тисяч нових ковід-заражень, померло 67 людей, 2430 пацієнтів одужали. Найбільше інфікованих у Львівській, Сумській, Харківській і Хмельницькій областях. А Івано-Франківщина взагалі перейшла до червоної зони епіднебезпеки. Повністю вакцинованих в Україні 14 мільйонів 466 тисяч. Від сьогодні вакциновані люди віком від 60 років можуть використати кошти програми «Єпідтримка» на купівлю ліків. Придбати їх можна в аптеках та через інтернет. Чи почали вже продавати медикаменти за ковідну тисячу і як бути тим пенсіонерам, хто не дружить зі смартфоном? Каріна Вакарєва розкаже. На кіно, книжки, спортзал, а тепер і на ліки. Від сьогодні ковідну тисячу можна витратити і в аптеці. Щоправда, скористатися послугою зможуть не всі. Та й купити можна не все. Така опція від держави буде доступна лише пенсіонерам. Умов – декілька. Досягти 60-річного віку, а ще мати в дії зелений сертифікат та зареєструватися в програмі «Єпідтримка». Що так складно? Це треба доставати телефон, сидіти, подумати і все зробити. 1000 гривень для вакцинованих треба використати протягом 4 місяців від часу їх отримання. Інакше вони повернуться державі. Тож деякі кияни вирішили не зволікати. Близько 4-5 клієнтів вже було. Завідувачка аптеки каже, до ковідної тисячі пенсіонери ставляться відповідально. Вони приходять списком, вже підготовлені. Більшість пенсіонерів, з них троє, вже мали NFC на телефоні, тому розрахунок був просто Google Pay по терміналу. А перевірятиме віковий ценз банк. Це перевіряється автоматично. Тобто у кожного банку є вік клієнта. Такий самий вік клієнта відфіксовується у застосунку «Дія». І відповідним чином просто людина не зможе використати ці кошти, якщо їй немає 60 років. Проте декому сучасні технології не під силу. Та й не у кожного пенсіонера є смартфон. У мене звичайний телефон. Як я ньому? Я сюди «Дію» не введу. Сьогодні ходив, велика проблема її отримати. По телеку говорять одно, а на самом деле все по-другому. Очень сложно оформить.
Тому уряд розглядає альтернативу без застосунку Дія, щоб така допомога була доступна кожній літній людині. Ми просто будемо визначати певні документи, на підставі яких людина зможе звертатися до банку для отримання вже фізично пластикової картки, на яку буде перерахована така допомога. А поки що отримати допомогу від держави і витратити її на медичні препарати можуть лише люди зі смартфоном. Карина Вакарєва, Олена Логінова, Сергій Коваль, Павло Лисенко. Новини, телеканал Інтер. І на цьому у мене все. Як розвиватиметься події понеділка, дивіться в ефірі «Подробиць» о 20-й. Я вам дякую за увагу і прощаюся до завтра.